Сполучені Штати запровадили нові правила прискореної депортації мігрантів. Досі швидко видворити можна було лише тих, хто пробув в Україні менше 2 тижнів і кого затримали поблизу кордону. Відтепер, якщо особа без американського громадянства не зможе довести, що вона безперервно перебувала у США довше 2 років, її можуть вислати з країни негайно, без суду. Тобто процес, який раніше міг тривати роками, тепер потребуватиме кількох днів. Нововведення зачепить сотні тисяч людей. Правозахисники заявили, оскаржуватимуть його у суді.